Спільнота вуличних майстрів активно обговорює спробу міської влади домовитись та знайти порозуміння з художниками. Майстриня муралів Людмила Кирилюк відома своїми роботами на житлових масивах «Сонячний» та «Перемога». Під час обговорення меморандуму про вуличне мистецтво насторожено поставилося до такої ініціативи. Усе через побоювання тотальних обмежень для художників. Я гадаю, що можна мирно співіснувати, коли є якийсь меседж від художника. Ні, ніяких обмежень немає. Є просто правила, за якими живуть. Да? В нас суспільство живе по правилам. Художник стріт-арту Сергій Грес, який в Дніпрі створив квартал мурахоїдів, вважає, що є такі види вуличного мистецтва, які неможливо регулювати. Зокрема, його роботу зіпсували вандали. Та мешканці будинку, на воротах якого вона зображена, відновили картину. Коли людина графіті, то вона не особливо думає, як воно вписується в місто, і вона просто бомбить, робить графіті. Але коли художник розвивається і не починає займатися стріт-артом, він уже займається тим, що вписує. Влада Дніпра робить перший крок на довгому шляху пошуку спільної мови з вуличними митцями задля збереження краси міста і пропонує список локацій для вільної творчості. На перший погляд ми бачимо тільки лише мурал. Но на самом деле этот мурал расположен на фасаде здания, который является памятником архитектуры. Это стиль конструктивизма начала 20 века. Это очень, таких зданий в городе очень мало. Вот как раз меморандум и описывает, что в таких местах художнику нужно удержаться рисовать. На сторінці у соцмережах головного художника міста є посилання на текст меморандуму про вуличне мистецтво. Там можна долучитись до обговорення проєкту і дізнатись, на яких локаціях ваш малюнок не буде знищений. Олена Городецька, Андрій Чабаненко, новини 11 каналу.